Вітаю, у ефірі програма «44 хвилини». В студії працюю я, мене звати Михайло Шаманов. І цієї години будемо говорити про підвищення ціни на газ, зокрема, на що вплине здорожчання блакитного палива, а ще про курс долара і, звісно, головний кошторис країни на наступний рік. Допоможе нам розібратися у всіх цих цифрах екс-міністр фінансів України Олександр Данилюк. Пане Олександре, я вас вітаю. Добрий вечір. Якщо у вас є питання до нашого гостя, телефонуйте 0800 21 51 40, телефон на вашому екрані. І почнемо ми, власне, з ціни на газ. 8,5 тисяч гривень за тисячу кубів, у стільки українцям обходитиметься блакитне паливо вже з 1 листопада. Підвищення ціни на газ – одна з ключових умов МВФ задля видачі наступного траншу. Та чи готові кияни платити більше, чи можна буде уникнути здорожчання, далі у матеріалі наших журналістів. Нам не треба підвищення, нам не треба субсидії, нам дайте реальну ціну, така, яка має бути. І все. І ми будемо в змозі сплачувати, а не просити в держави, дайте, не минайте нам щось. А от у «Нафтогазі» вітають рішення уряду про підвищення ціни на газ для населення майже на чверть з 1 листопада. Очільник компанії наголошує, і ця ціна недостатньо висока за ринковими стандартами. Ціна в Україні для населення ще суттєво меншою від європейської ринкової ціни газу, яка повинна бути в Україні. Ми маємо захистити людей, розширити програму субсидій, збільшити кошти на виконання цієї програми. Побачимо, чи дасть. Ще не дуже віриться. Знаємо, що це проблематично, наскільки в нас є батьки старі в селі, там, в маленьких містечках. Просто я субсидії не отримую. Я отримую пенсію, я працюю. Мені отака субсидія. Серед можновладців, напевно, проблеми з комунікацією. Місяць тому уряд зменшив розмір субсидій. Міністри скоротили норму споживання газу, від якої, власне, і залежить розмір соціальної допомоги. Пане Олександре, я розумію, що це підвищення, це, наскільки всі розуміють українці, це та ціна, або такий рівень підвищення, на який уряд домовився з Міжнародним валютним фондом. Mm-hmm. Тобто це нібито компроміс. З одного боку обіцяло там понад 60% підвищення, а зараз нібито з полегшенням зітхнули там 20 з копійками відсотків. 23,5. 23,5, так. І це змушений такий крок уряду, чи все-таки можна було б якось домовитися з МВФ, зокрема, взагалі не підвищувати? Я думаю, що на цьому етапі це був вимушений крок, тобто можливості домовитись без збільшення ціни на газ не було. Чому це сталося? Через те, що було дуже багато інших вимог, реформ, які були здійснювалися в рамках взаємодії України та МВФ. В рамках програми, яка зараз є, була чинна, зараз нова програма розпочалася. На жаль, там не було багато прогресу, і вже фонд просто для нього став, що питання ціни на газ просто принциповим. Так? Тобто були певні відкати в боротьбі з корупцією, тобто фонд для фонду це був пріоритет. Програма передбачала створення нової інфраструктури по боротьбі з корупцією, Національне антикорупційне бюро, агентство запобігання корупції, впровадження електронного декларування і, нарешті, антикорупційний суд. Але, на жаль, от впровадження цієї системи був дуже серйозний спротив. І звичайно, це не допомагає там, от такій атмосфері довіри. Так, звичайно, коли ми зараз повертаємося до газової сфери, дуже багато історично в газовій сфері було корупції. На цьому зробили капітал там не один, не два політика в цій країні, насправді, і дуже багато хто поруч. Тому от вже багато років газ і корупція це були, в принципі, синоніми. Так. Ну і, звичайно, чим більше відрізняються тарифи від ринкової ціни, тим більше є можливості для корупції. Але я вважаю, що якщо б таке рішення було прийнято, наприклад, півтора роки назад, так, як планувалося, то можна було б уникнути такого підвищення, як зараз. Просто затягнули. А коли затягуєш,
Завжди от негативні фактори вони один до одного приєднуються. І от зараз вийшли на таке різке підвищення. Так, це ще не ринкова ціна, але все рівно для людей це досить високе підвищення. І це високе підвищення для киян. Я вже не говорю про інші, про решту країни насправді. Тому так. Хотілося б все робити вчасно, тоді б, якщо це зробили півтора роки назад, то можна було б зробити на 11%, на 12%. І, а можна навіть менше. І підготувати би зараз людей через систему субсидій, через її модернізацію, підготувати до такого підвищення. І тоді б не було такого шоку. Але все, коли робиться в останній момент, це завжди погано. Зараз люди відчують і підвищення, і це буде насправді шок. Як для людей, так і для фінансової системи країни. Зважаючи на те, що вже зараз там певна частина людей, які субсидії не отримують, не можуть сплачувати ці рахунки, або взимку не могли їх сплачувати. Тобто я розумію, що цей рівень підвищиться, тому що і субсидії зараз будуть меншим верствам населення виділяти. З іншого боку, люди кажуть, дивіться, уряд говорить про європейські ціни на газ. Угу. Зарплати у людей явно не європейські. Тобто, от як, чому їм ніхто не може пояснити, чому у нас має бути європейські ціни на газ, а зарплати, на жаль, українські? Це насправді дуже складно пояснити. Якщо так ставити питання, дуже складно пояснити. Я би трошки інакше поставив питання, насправді, навіть там взагалі без прив'язки до ціни на газ. А чому у нас такі низькі зарплати? Якщо взяти, порівняти Україну там, на момент, там, 91-й рік, наприклад, 92-й рік, коли ми відновили свою незалежність, то от на початку цього періоду ми були, мали схожі показники достатку громадян, там, схожі, такі самі, як Польща, Угорщина, країни, які поруч з нами. Зараз, звичайно, між нами просто прірва. От чому так відбулося? Оце і є, насправді, буде відповіддю на питання, чому зараз такі низькі зарплати. Тому що країна не змінювалася, постійно ми намагалися бігати між лівими та правими, між Європою, Росією. І ніхто не думав про власну політику, про політику того, що країна має розвиватися. Ми маємо бути суб'єктом, ми маємо бути сильними економічно, а для цього треба робити зміни в країні. Інколи вони непопулярні, але врешті-решт все треба робити вчасно. Тоді б зараз ми були в абсолютно іншій ситуації. А зараз у нас дуже цікавий, ну це мені трохи нагадує цирк. Коли я був в уряді, і до цього насправді, от я постійно відчував, що нібито ну, є розуміння, що робити. Є бажання, да? Тобто моя команда працювала на те, щоб штовхнути всі ключові такі реформи в країні. Але також був дуже серйозний супротив. Кого? Та насправді, дивіться, що таке зміни? От я вже не хочу говорити слово реформа, тому що вона вже дратує всіх насправді. Але це певна зміна статус-кво. Тобто, от, наприклад, зараз от є певна модель була, наприклад, охорона здоров'я. Всі розуміли, що якщо далі так продовжувати, то нібито безкоштовна медицина, нібито, так, буде тільки дорожати, а якість обслуговування буде падати. І тому необхідно щось міняти. От такі зміни треба проходити, особливо, коли не стосується там мільйонів і мільйонів людей, це непросто. Супротив, в принципі, тих, кого влаштовує, як це працює зараз. Як працює система енергетики, так, енергетика в країні, як працює система медицини, як працює система освіти. Там всюди є групи інтересів. В принципі, якщо подивитися, куди більше всього виділяються гроші з бюджету, там і треба шукати величезні групи інтересів. Заробляють як на медицині, заробляють насправді і на освіті, заробляють і на субсидіях. Тобто це, ну, от з цими сферами треба на соціальній допомозі. От там треба дуже, дуже велику увагу приділяти, щоб прибрати оці корупційні зв'язки.
І ви кажете, звідки супротив? Звідки супротив і є? Люди втрачають мільярди. Коли Міністерство фінансів запровадило прозорий механізм відшкодування ПДВ, коли чомусь, ніхто в цій країні за стільки років не намагався і навіть не спробував цього зробити. Чому? Ну тому що є саме от ці корупційні, не те ще ризик, а корупційний дохід. Ми це зламали. Ну, звичайно, люди цього не хотіли. Вони втратили мільярди. І так по кожній сфері. Тому от такі зміни мають відбутися в країні. Тоді країна буде сильнішою. Цікаво, що багато з політологів кажуть, що от уряд Гройсмана був, як то кажуть, між Сцилою і Харибдою. Тобто, з одного боку, підвищити тарифи на газ на угоду МВФ, а з іншого боку, якщо б ми не отримали або не отримуємо транш від МВФ, це означає підвищення курсу долара, що теж впливає на економіку, і це означає, що всі, ну там, переважна більшість там і паливо, і продукти харчування, і все інше, це підвищення ціни відповідно до збільшення курсу долара. Так. Тобто, на вашу думку, Гройсман зараз обрав найменше зло? Ну, якщо він цього не зробив, то насправді питання було б не тільки в девальвації. Питання було також і в тому, що Україна просто б вимушена була оголосити дефолт. Тобто такий ризик був, і він був надзвичайно актуальним. Але питання це не в жодному разі зараз. Ну дивіться, давайте ми просто повністю поміняємо наш підхід, от як наша розмова до цього часу. У нас задати питання, от в цей конкретний момент це було правильне рішення чи неправильне? Можливо було його уникнути чи ні? Давайте ми трошки відійдемо від цього. Тому що на це питання відповів, в цей конкретний момент іншого варіанту відповіді не було. Але давайте подивимося, коли програма співпраці з МВФ розпочалася. Розпочалася вона в 2015 році. Розмір програми був 17,5 мільярдів. 17,5. З них Україна на цей момент вибрала 8,5. Звичайно, коли формувалася ця програма, і також планувалися бюджети, закладалося, що от, ну, ми будемо рухатись паралельно з програмою. Коли ми вибрали тільки половину, хоча оцінку робили в 15 році на 17,5, то те, що потрібно економіці, щоб ми стали фінансово стабільними, економічно незалежними. Так? Це планувалося в 15 році. І, звісно, коли ми отримали 8,5, через те, що МВФ нам не дав, а через те, що ми затягували реформи в першу чергу в антикорупційній сфері. Тобто ми призвели зараз до тої ситуації, що, звичайно, ми отримали менше грошей, звичайно, у нас менші резерви, звичайно, у нас економічне зростання таке, як ми очікували. І зараз ми вимушені в цей момент, в принципі, ну, приймати термінові рішення. Тому в жодному разі я б не хотів зараз говорити, що от це єдине правильне рішення. Я кажу, ні. Нам треба було активніше рухатись всі ті ж 4 роки. 4 роки ми мали рухатись активно, впроваджувати реформу. І багато з цих реформ насправді були популярними. Вони були важливими для наших людей, але їх не робили через те, що хтось би втратив вплив, або хтось би втратив фінансовий ресурс, що, в принципі, є також часто синонімом. Ну, от ви казали про те, що потрібно було реформи робити там 2-3 роки тому, і всі ж розуміють, що зараз підвищення цін – це, зокрема, і удар по політичній репутації і Гройсмана, і президента перед, власне, там, до виборів не так багато залишилося. Так. От, відповідно, я знову ж таки повертаючись до питання, тобто Гройсман прекрасно розуміє, що підвищуючи тарифи на газ, це... Я зрозумів ваше питання. Так. Ви знаєте, це нагадує мені, є така гра дитяча, гарячу картоплю перекидує, так? От ми грали в таку гру, зараз Гройсман схопив картоплю, і раз, дзвінок, треба приймати рішення. Якщо б, ще ж таки, якщо б ми зробили всі відповідні рішення створення антикорупційного суду на початку цього року, розумієте? Пенсійну реформу раніше зробили, так? Тоді, в принципі, ми були зараз в абсолютно іншій фінансовій ситуації. І тоді би перед виборами не потрібно було прийняти рішення, які дійсно вбивають рейтинг. І тоді не треба було виходити до людей і казати, я не маю вибору,
або дефолт, або підняття цін на газ. Бо насправді питання має бути наступне. А чому ми зараз перед цим вибором? Чому? Тому що не робили... Чому ми призвели до такої ситуації? От це теж мене насправді більше всього дратувало. Я постійно піднімав питання. Дивіться, от зараз просто ми... От я не люблю гратися в картоплю. Так? Це означає, ну, яка була гра, що ну, я це зараз не зроблю. Може, мені і не треба буде це робити, або там звільнять, наприклад, там уряд поміняють. І от постійно хотіли відсувати цю проблему на майбутнє. Але, як ми всі знаємо, можна перекидати на майбутнє, але певний момент воно вже нема куди рухатись. От ми зараз цього моменту і досягли. І, звичайно, це негатив для прем'єра, це негатив для президента. Хоча президент, в принципі, ну, не має відношення до підняття тарифів, це не його сфера відповідальності. Але як людина, яка, ну, скоріше всього, буде там висуватися на другий термін, то, звичайно, люди будуть асоціювати це рішення з ним також. Можете пояснити, чим загрожує, ну, власне, якщо б Україна оголосила дефолт, що це означало б для звичайних громадян? Це була б дуже серйозна девальвація. Тобто ми, коли робили оцінки на початку цього року, ми вже виходили на курс 36 на кінець цього року. Це у випадку, якщо Був дефолт, так. Тобто це катастрофа насправді, так? І це тільки початок. Просто в такому випадку закриваються всі опції. Зараз у нас залучені інвестиції досить ускладнено чим війною, а також нашою корупцією і виборами. Так? Якщо говорити про залучення капіталу, внутрішнього капіталу він досить обмежений, а зовнішній капітал його залучають, наприклад, в або вигляді, в першу чергу ми зараз говоримо про кредити. І, звичайно, країна, яка оголосила дефолт, тобто вона не виконує свої зобов'язання по попередніх зобов'язаннях, кредитах, то, звичайно, ніхто ці фінансові ресурси не надасть. Тобто, і тоді країна залишається сама на собі, і єдине, як це балансується, це через курс долара. Так? І від цього страждають, в принципі, всі. Тому це точно не варіант. Коли люди про це говорять, давайте оголосимо дефолт, вони просто не розуміють. Якщо перевести це на абсолютно таку просту мову, щоб зараз там не кидатися іншими термінами, це то від собі у нас з вами там є певні ділові стосунки, так? І там я у вас запозичив гроші, так, пообіцяв завтра віддати, а потім завтра приходжу, кажу: ні, я не віддам гроші. От, складна ситуація. Ну, обіцяв вчора, але сьогодні не віддам гроші. Ну, тобто рівень довіри після завтра прийду і там пригощу вас чаєм, буду розказувати, як я все супер добре. І добре, що там ви можете так забувати все. Дайте мені гроші. От ви мені дасте гроші чи ні? Ну, тому що рівень довіри вже підірваний. Вже підірваний. До вас, да. Так? І це стосується тільки фінансових стосунків. Потім це також розповсюджується на інші стосунки, про наші якісь міжнародні домовленості. Коли країна не виконує своїх зобов'язань, коли репутація, коли довіра падає, репутація падає, це впливає на багато сфер. Тому важливо дві речі пам'ятати. Так? Це коли ми беремо на себе зобов'язання, бо інколи краще не брати. Та? Щоб просто не вбивати потім довіру, шукати якийсь внутрішній ресурс. Інколи може там жити просто там трошки скромніше насправді. Так? Або якщо взяли ці на себе зобов'язання, їх треба виконувати. Оце правило. А у нас як відбувається? У нас міняється постійно влада, так? І виходить так, що зараз, про що говорить прем'єр-міністр? Це ж не я брав кредити. Ці кредити брали попередники. Це дуже зручно. І виходить, але і це вважається, що це пояснює. Насправді, якщо дивитися ззовні, є Україна, є влада України. І те, що влада міняється, ззовні нікого не хвилює. Вони просто знають, є Україна,
дай Боже, щоб вони знали, що є Україна. Так? Якщо вони знають усі ці деталі, там, то була була Тимошенко, то був там хтось ще, воно так не працює. Є влада, і влада має відповідати. А стосовно того, що ми віддаємо тільки попередні борги, ну, насправді, от бюджет зараз постійно має дефіцит. Тобто я намагаюся його зменшувати постійно, згідно програми МВФ. І це постійна війна. Це війна, що таке дефіцит, це означає, що видатки більше, ніж доходи. І цю різницю ми маємо фінансувати через запозичення, скоріше все. Приватизація і запозичення. Тобто завжди ми маємо запозичувати. Тобто я намагаюся навіть з тим мінімальним дефіцитом тримати його якось там, ну, не давати його там роздути. А що, в принципі, треба жити без дефіциту в таких умовах. Так? Тому що, якщо ми живемо з дефіцитом, тоді, в принципі, фрази про те, що ми виплачуємо по старих боргах, вона неправильна. Бо ми кожного року також запозичуємо. Ми створюємо свої зобов'язання. Тому, ну, якщо вже так казати, що ми видаємо старі борги, треба сказати, а свої борги ми не створюємо. Але, на жаль, це також неправда. Ну, от якраз давайте і про бюджет поговоримо. Верховна Рада проголосувала за проект держбюджету на наступний рік в першому читанні. Ось які основні показники у ньому закладено. Давайте подивимося. У державному бюджеті на 2019 рік заплановано 1,29 трильйона гривень доходів та 1,94 трильйона гривень видатків. В уряді планують збільшити прожитковий мінімум. З 1 січня він має становити 1853 гривні, з 1 липня 1936 гривень, а з 1 грудня 2027 гривень. Мінімальна зарплата буде 4173 гривні, курс 29 гривень 40 копійок за долар. Також має зрости валовий внутрішній продукт на 3%, а інфляція становитиме 7,4%. Ну, по-перше, хочу запитати, от, на вашу думку, наскільки він реальний, тому що завжди є свої плюси і мінуси в будь-якого проєкту бюджету, а ми вже живемо дуже багато часу в незалежній Україні. І кожен проєкт бюджету – це обговорення, це дискусії, це понад тисячі поправок завжди після першого читання. І, відповідно, така боротьба в Верховній Раді за ухвалення бюджету. Ну, наразі цей бюджет, от як він є проголосований, він є там плюс-мінус реальним. Якщо дивитися на 2019 рік як стандартний рік. Але справа в тому, що це є нестандартний рік. Це є рік виборів. Це рік президентських і парламентських виборів. Що такі вибори, це завжди нестабільність. Завжди в такі часи виникають якісь додаткові ризики. Це впливає на фінансову ситуацію в країні. Я вже не кажу про те, що є бажання, постійне бажання витрачати. А якщо не витрачати, то обіцяти. Тим, хто не може витрачати, вони обіцяють. І це створює певний... Зараз про політичний популізм, тобто обіцянки майбутнім. Я кажу одне слово, це популізм. Так, тобто ризик популізму є, в принципі, ризик там загальної фінансової нестабільності через те, що є передвиборчий рік. Наприклад, складніше залучати там кредити, тому що люди хочуть подивитися, чим же завершаться вибори. І хто буде у владі? А давайте подивимося, наприклад, що зараз є під ризиком. Тобто заклали, зразу хочу сказати, що у нас вже багато років не виконується план по приватизації. Я принципово заклав на цей рік 22 мільярди. Це велика сума. Для чого? Я вірю в приватизацію. Я намагався все робити для того, щоб врешті-решт прибрати можливість у тих людей, які зараз заробляють на державній власності. Тобто вони просто, як у нас є така, ну, як це правильно, цікава така фраза, що державні підприємства, вони ще державна власність, але все, що вони заробляють, давно вже приватизовано. Тобто гроші отримують інші від цього. От це треба просто припиняти, треба провести прозору приватизацію. В цьому році це не відбулося, в минулому році не відбулося, в позаминулому році не відбулося. От, знову ж таки, те саме питання, чому? Так? Від кого є супротив? Та від всіх, хто зараз на цьому заробляє. Дивимося на наступний рік. Закладається 17 мільярдів. За інших обставин, я би сказав, супер.
давайте далі штовхати приватизацію, але я розумію, що це вибори. Чесної приватизації під час виборів не буває. Бо інвестори, їм навіщо зараз гратися? Вони краще дочекаються там, ну, скільки там, 3-4 місяці. Спочатку почекають до президентської кампанії, потім трошки залишається до парламентської. Ніхто не інвестує в виборчий рік. Тому, скоріше всього, ми нічого не отримуємо від приватизації. Нічого. Якщо подивитися там на інші показники, наприклад, закладено на субсидії 55 мільярдів гривень на наступний рік. Але це за умови, якщо б ціна залишилася незмінною. Вона збільшена на 23,5%. Це означає, що треба буде більше видатків на субсидії. Тобто суму субсидій треба збільшувати, щоб була адекватна сума, адекватна збільшення ціни на газ зараз. Тобто це призведе до додаткових видатків в бюджеті. Це також треба передбачити. Так? Тобто також виход на ринки буде також ускладнений, зовнішні ринки, через те, що це вибори. Тобто є певні параметри, які говорять про те, що бюджет виглядає зараз більш-менш збалансованим, але його треба коригувати, більше робити жорсткішим його насправді до другого читання, що дуже непопулярно. Є також інший ризик, чисто вже на власній практиці. Коли це вибори, то, я скажу, це нестандартний рік. Це означає, що є певний ресурс. Якщо його не вистачає на весь рік, його намагатимуться витрачати в першій половині року, щоб це дійсно могло допомогти виборам, так? Ну, тим, хто при владі. Обіцянки. Так. Популістські. Виконати є ресурс, так. А те, що грошей не буде вистачати вже на кінець року, якщо виграють вибори, будемо шукати відповіді, а якщо ні, то це вже наша проблема. Тобто ви зараз прогнозуєте, що, наприклад, після виборів може статися таке, що вчителі, медики можуть не отримувати, тобто отримувати. Це буде абсолютно безвідповідальна позиція, але це цілком можливо. То це залежить від того, наскільки заграються. Так? Я все ж таки сподіваюся, що до такого безпреділу не дійде. Але все залежить від того, якою буде ця кампанія. Ми розуміємо, що це дуже важлива кампанія, як президентська, так і парламентська. Боротьба буде дуже серйозна. І в якийсь момент може трошки втратити відчуття дороги. Давайте ще про бюджет продовжимо. На поліцію майже стільки, скільки на оборону, на СБУ. В 10 разів більше, ніж на НАБУ. Давайте поглянемо, на що і скільки грошей планує витратити уряд. У 310 мільярдів країні обійдеться Міністерство фінансів. На соціалку планують витратити 179 мільярдів 600 мільйонів, на освіту 110 мільярдів 600 мільйонів, на оборону 101 мільярд 400 мільйонів. До позначки 100 мільярдів трохи бракує сфері охорони здоров'я. Вона, за планами уряду, обійдеться у 95 мільярдів 800 мільйонів. Відомство Арсена Авакова коштуватиме бюджету 82 мільярди 300 мільйонів. Дороги ж обійдуться у 48 мільярдів 100 мільйонів гривень. Служба безпеки України має коштувати бюджету 9 мільярдів 400 мільйонів, що на мільярд більше, ніж минулоріч. Генпрокуратура – 7 мільярдів 200 мільйонів. 2 мільярди хочуть витратити на службу зовнішньої розвідки і менше мільярда – на Національне антикорупційне бюро. Там була трошки дивна цифра по Міністерству фінансів, я думаю, там була помилка. Можливо, я не виключаю. В коаліції цей документ називають збалансованим. Давайте послухаємо думки. Бюджет дійсно є збалансованим, і я сподіваюся, що таким він і залишиться. Правок дійсно дуже багато, але це не означає, що ці правки тільки на збільшення бюджету. Бо багато, я знаю, що депутатів подавали правки, де вони кажуть, де можна зменшити, а де можна збільшити. Тобто таким чином. І побачимо, що з цього вийде. Якщо ми говоримо про те, що потрібно економити, тому що в нас війна, то давайте будемо економити скрізь, особливо на, скажімо так, апаратах чиновників. Це як мінімум хоча би частково всі мають поучаствувати. А не так, що ви тут скиньтеся, а я поки що почекаю. Але є і такі, хто критикує проект бюджету через надмірні витрати на правоохоронців і місцеві адміністрації.
У нас національна поліція фінансується так само, як Збройні сили України, воюючі країни. Це ж маячня тотально. На Генпрокуратуру, на суди, на інші такі органи. Тобто ми бачимо, що знов-таки збільшується значно фінансування для виконавчої влади і для поліцейської держави. А натомість, якщо говорити про освітню субвенцію і медичну субвенцію, вона знову недостатня. Це є бюджет корупційний, таким, як він був до того, але цей рік буде особливий. Дуже багато грошей передбачено на діяльність обласних і районних державних адміністрацій. Тобто це такі приховані штаби, передвиборчі штаби президента України. Туди багато грошей закачено. Ну, бачите, в принципі, якщо опозиція каже, зокрема, депутат від «Свободи», каже про те, що навіщо робити поліцейську державу, з одного боку можна зрозуміти, тому що це підготовка виборів, до виборів, і знову ж таки додаткові гроші до обласних державних адміністрацій. Це теж там певні такі, ну, умовно назвемо це, хабарі до місцевої влади, для того, щоб вони... А чому ми хочемо це розуміти? Ми хочемо зрозуміти, тобто... Чому ми з вами маємо це розуміти? Ви думаєте, там інші якісь варіанти? Ні, це абсолютно є правда. Але, ну, насправді тут є декілька є пояснень, насправді. І я тут жодній мірі не збираюся там нікого захищати, я просто скажу свою позицію. Коли я був міністром, в мене, до речі, я всі ці позиції озвучував тоді. Бо для мене немає значення, чи я на посаді, чи не на посаді. Якщо я вважаю, що це є правильно, я про це кажу і я роблю. Якщо говорити про силовий блок, я не думаю, що будь-колись був хоча б один міністр, я вже не кажу, міністр фінансів, так? Якби так активно би працював для того, щоб зменшити тиск силового боку, блоку на як на бізнес, так і, в принципі, на громадянське суспільство. Тобто я завжди витопав проти там, надмірного фінансування Генеральної прокуратури, вимагав реформування цього органу, не замилювання там очей, так? А насправді реального реформування. Я вимагав скорочення штату, як це вимагалося законом. Я боровся за створення служби фінансових розслідувань, що передбачало або скорочення на десятки тисяч, насправді, чисельності правоохоронних органів, як економічної складової там, МВС, тобто поліції, так і Служби безпеки, і ліквідація податкової міліції. Тобто я взагалі вважав, що силовий блок, він трошки застряг у нас в радянському минулому, він взагалі не реформований. Він тисне, він просто трошки так адаптувався до ринкових умов і став працювати не тільки на владу, а також на себе, заробляючи гроші. І це є неприпустимо. Тобто це треба зупиняти. Тому дивимося на те, як витрачаються гроші в цьому році. Пропонується на 2019 рік, на силовий блок. Тобто дійсно там СБУ плюс 1-2 мільярди. Якщо би, в принципі, ці гроші йшли би там на Альфу, наприклад, так, на спецпідрозділи, на контррозвідку для того, щоб у нас там дійсно були спроможні боротися з різного роду шпигунами тут, то я б це зрозумів. Ми ж розуміємо, що більші служби – це економічні підрозділи, які жодного відношення не мають до боротьби з терористами або внутрішніми загрозами. Так, внутрішніми загрозами. Це абсолютно інше. Так? Це вплив і це механізм заробляння. Дивимося на Генеральну прокуратуру. В принципі, так. Видатки на Генеральну прокуратуру залишилися на рівні минулого року. Але ще в минулому році Генеральна прокуратура мала скоротитися. Дивимося, що відбувається також. Скоротитися там згідно закону. Чому? Тому що їх функції міняються. В цьому році вже створено Державне бюро розслідувань. В наступному році воно повністю почне функціонувати. На нього, якщо я не помиляюсь, закладено наступний рік 1,9 мільярдів гривень. Тобто Генеральна прокуратура вже не потребуватиме додатково. Ну, тобто у них функції зменшаться. Ключові функції прийдуть в ДБР.
чому ми залишаємо фінансування на тому самому рівні? Чому ми фінансуємо і ДБР, і Генеральну прокуратуру? Ну, це повністю, це в принципі, є злочин, насправді. Але, на жаль, нас на це закривають очі. Це гроші платників податків. Так, це не є рішення уряду. Це ми будемо витрачати гроші платників податків для того, щоб підтримувати декілька дублюючих себе силових органів. Далі, дивимося, наприклад, на РДА, районні державні адміністрації. Ну, дійсно, їх тримає для того, щоб підтримати там, під час виборів певні позиції, так званий адміністративний ресурс. Насправді, РДА, ну, взагалі, адміністративний ресурс вже не може бути такою гарантією перемоги, але все рівно ще за інерцією там намагаються його підтримувати. Але ще є пояснення, чому вони існують. У нас відбувається два паралельних процеси. Тобто у нас є децентралізація, коли більше функцій передається громадам. Так? Але цей процес ніяк не може бути завершеним. І поки цей процес не завершений, тримаються районні державні адміністрації. І виходить наступне. З точки зору політики відбувається реформа. Так, вона не дуже там не просто йде, треба трошки почекати. З точки зору платників податків, що відбувається. Ми, як платники податків, оплачуємо і органи, які створені громадами, і районні державні адміністрації. Ну, якщо ми так будемо проводити реформи, то грошей точно на всіх не вистачить. Ну, так само з прокуратурою. Ми постійно дублюємо. Дублюється СБУ, Генеральна прокуратура, міліція, податкова, дублюють один одного. Замість того, щоб створити один компактний орган Служби фінансових розслідувань, так, ми підтримуємо ці апарати. А ще коли буде створена ця служба, косо-боко, як зараз пропонується, так ми у нас з'явиться орган, який ще один орган, який буде дублювати інші органи. Ну це просто хаос. Це не тільки дублювання повноважень, це більше тиск на бізнес, це також більше видатків з державного бюджету. Ну, такі підходи, от я б це насправді, от тому у нас і дискредитується слово реформи. Тому що ми і ефекту не отримуємо, і багатшими не стаємо, а навпаки, та стаємо біднішими, тому що видатки тільки зростають. Які ваші прогнози, коли і як буде ухвалюватися бюджет, тобто друге читання? І знову ж таки, не можу не згадати, в кулуарах це слово називають «хотєлки». Це означає, що кожен мажоритарник, який піде на вибори, буде вибивати для свого округу ну, якісь бонуси, назвемо це так, фінансові, зокрема. Зараз дуже непростий період для того, щоб хотєлки могли матеріалізуватися насправді. Тому що в п'ятницю було досягнуто домовленості з МВФ про початок нової програми на суму 3,6 мільярдів доларів. І МВФ чітко сказала, що перший транш Україна отримає після того, як прийме бюджет на 2019 рік. І, звичайно, чому вони це кажуть? Тому що вони хочуть пересвідчитись в тому, що цей бюджет буде реалістичним. Тобто там не буде якісь хотєлок, мега-хотєлок і так далі. Тому зараз є певний тиск прийняти закон про бюджет на 2019 рік, як вимога скоріше. В минулому році ми прийняли цей бюджет 7 грудня. Не було жодного тиску. Ми просто так в Міністерстві фінансів подавали процес, що ми там все зробили вчасно. 2 роки поспіль ми все робили вчасно. Зараз є дуже сильний тиск для того, щоб це зробити, бо інакше Україна не отримає транш МВФ. Але зараз такий, може, технічний момент, але прошу звернути на нього увагу. Для нас не стільки принципово, як для уряду, наприклад, так, країна, так? Для уряду країни настільки принципово сам транш МВФ, наскільки важливо те, що коли я досягну на домовленість, тобто це вже зроблено в п'ятницю, у нас відкриваються можливості для того, щоб отримати 500 мільйонів євро в цьому році від Європейської комісії по програмі макрофінансової стабілізації, а також 800 мільйонів від Світового банку. Також з завтрашнього дня Україна виходить на зовнішні ринки запозичень, користуючись домовленістю з МВФ, що є нормальною практикою.
І я теж думаю, що це буде досить, там, з точки зору, може, не вартості, а з точки зору об'ємів буде успішне розміщення, тобто залучиться необхідний ресурс. І тоді виходить так, що Україна вже скористається позитивним рішенням МВФ для того, щоб залучити ресурс. І, в принципі, зможе виконати, ну, перекрити всі ризики в цьому році. Я дуже цього боюся. Тому що, якщо це відбудеться, це, з одної сторони, добре. Але якщо це створить відношення до взаємозобов'язань по МВФ, або зобов'язаннях по МВФ, що а зараз, в принципі, нам, ну, ви особо не потрібні на цей момент, то це, як ви розумієте, може впливати на те, що бюджет буде вже будуватися без того, щоб там думати, чи його погодить МВФ чи ні, в грудні місяці. Знову можуть його прийняття затягнути до кінця року, під ялиничку прийняти. От, і це може бути не зовсім реалістичний бюджет. Такий сценарій також можливий, тобто це безвідповідальний сценарій, але він також можливий. Тому, але все ж таки я там позитивно налаштований. Я сподіваюся, що і розміщення буде успішним, і гроші від Єврокомісії і Світового банку отримуємо, а також і виконуємо зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом і в першу чергу перед платниками податків. Тому що якщо цей бюджет не збалансований, то за це хтось заплатить. Або заплатять вчителі і лікарі, які не отримують зарплату, або заплатять через декілька років всі платники податків, тому що нам треба буде залучати додатковий ресурс, розміщаючи, ну, запозичуючи гроші. І треба це видавати буде через декілька років. І хтось через 2-3 роки буде казати, ми ж маємо віддати ці гроші. Ми не ми їх брали, а уряд в 2019 році. На вашу думку, дуже коротко, бо у нас хвилина залишилася, спротив в Верховній Раді буде все-таки от чинитись певними політичними силами цьому проєкту? Однозначно. Однозначно. Хто це має бути? Такі мажоритарники, хотілки яких Гройсман, наприклад, не виконає? Ну, я не виключаю, що мажоритарники в тому числі, тому що від цього залежить, чи будуть вони там перезбиратися чи ні. І з точки зору кожного мажоритарника, ну, звичайно, там є власна зацікавленість в тому, щоб повернутися до парламенту, а є якісь там загальні теми. Давайте ми краще скорочимо десь в іншому місці, чому не мені. Так, ну, таких груп багато, є дуже багато абсолютно адекватних, розумних і відповідальних мажоритарників, але, в принципі, ну, така проблема існує. Але це тільки одна група. Там буде боротьба дуже серйозна. Всім потрібен ресурс на вибори. Оптимістично налаштований про те, що ухвалять до Нового року. Так, однозначно. Я б не хотів помилятися, але я оптимістично налаштований стосовно бюджету на 2019 рік. Якщо все, що я сказав, оці ризики будуть правильно враховані, то, в принципі, у нас буде збалансований бюджет. Чи є така можливість, скажімо так, коли бюджет ухвалять в наступному році, ну, я розумію, що дефіцит бюджету величезний, і там знайти цапа від Бувайла за те, що бюджет таки не виконать, ну, наприклад, там будуть заборгованості вчителів, медиків? Це не відбудеться в першому півріччі, я вам гарантую, тому що є ресурс. Після виборів? Так, все буде відтягуватись до останнього. Ну, а потім когось, ну, та потім вже нікого не буде цікавити, насправді, це. Тому, так, на жаль, не працює. І, в принципі, не, я думаю, не має працювати, тому що завжди треба думати, окей, зараз у нас є проблема, як її вирішити. Тому що вчителям і лікарям їм пояснюється, що хтось винний в цьому. Яка відповідь, як ви нам зараз допоможете отримати наші зарплати? От така, ну, така позиція, вона цінується. А когось там звинувачувати, то, я думаю, що це зрозуміло. Дякуємо, пане Олександре. Час ефіру добіг кінця. В мене в гостях був екс-міністр фінансів Олександр Данилюк. Зараз новини, а потім у студії Микола Катеринчук та Олександр Опанасенко. Не перемикайте.